ласкава нашия просби, а дари этого слугу Твоего полнотою святарской ласки и спошли ему моц святого благословения, раз Христа Пана нашего. Самый важный момент посвячения надыходить после летаний. Это ускладание рук головным посвячаючим, а затем асистуючими і іншими біскупами, які присутнічають на урочистості. Это старожитний жест, який означає благословлення і передачу влади. У гэтым випадку ён означає заходження Святого Духа і передачу біскупської послуги. Затем наступає молитва посвячення. Подчас її над головою номіната розміщена книга Євангелія, як знак його найважнішого обов'язку – обвіщення Божого Слова. Ad єпископом процедом, лектант, Boža Ojča naša Jezusa Pana, Jezusa Krista, milosrdný Ojča Boža усядякого сутяшения. Ты живешь на вершинах, але клопотишься о приниженных. Ты ведаешь все, еще до того, як почне існувати. Про слово ласки своей Ты дал Твоему костелу закон. От початку подвизначен род справедливых. Нащадков Авраам установил равный Бог и святого и не покинул святыню свою без служения. От початку свету захотел уславиться у тех, кого выбрал. А теперь спошли на этого выбранного Твою моц, якая походит от Тебя, Духа Najvyššieho, якого Ты дал Твоему умилованному Сыну Иисусу Христу, якого Он дал святым апостолам, кабы они у разных мест установили костел, як Твою святыню, на хвалу и на спинное просветление имя Твоего, прославление имя Твоего. Ojcze, Ty wiedаешь человечье сердце.
Ученика Пети слуга Твой, якога Ти обрал на бискупское служение, пасвил Твой святый стан. Бездокорно сполнял обовязок najvyššieho святарства и служил Тебе у день и у ночи. Нехай Он заусюди умилостивляет Твое найсвятейшее обличие и складая во хвалу дары Твоего Костела. Дай, как з ласки Духа Святого, и Он верил najvyššieho святарскую ладу, отпускать грехи по воле Твоего наказа. Сходно с Твоей волей размягковал обовязки и развязал усе вузли Тою моцею, якую Ты дал апостолам. Нехай Он будет Тебе досподобен своей лагодностью и чистинёю сердца, охвяруючи Тебе приемный Бога, праз Твоего Сына Иисуса Христа, праз якого Тебе хвала и моц и паша с Духом Святым у Святым Костеле, теперь и на веки вечные. Сургат. Намощение головы означает удел бискупа в святарстве Христа. Это особливый знак намощения Духа Святого, у лучности, з яким послуга біскупа буде пленной. Папа Франтишек пригадує, особа біскупа дає Костелу одинство, бо он вибраний і намащений. І менавіта в этом намащенні Костел знаходить свою силу. Архиепископом процедент, лектор. Бог, який учинив Тебе удільником найвищого святарства Христа, нехай сам намастить Тебе надеєм таємного намащення і щодро наповнить Тебе духовним благословенням. Сургат. Просвирину арцебископ Андрей Йозич передасть новопосвяченному біскупу Андрею Євангелія. Виходячи до вірників, біскуп віддає самого себе, обвіщаючи Євангеліє іншим. Проповідування віри потребує достосування життя до того, чому навчаєш, каже Папа Франтишек, додаючи, що Євангелія треба обвіщати з лагодністю і любов'ю. Архиепископом процедент, лектор. Прими Евангелие и обращай Божие Слово с великой терпеливостью и досветленностью. Зараз біскуп Андрей тримає перстень, який з'являється символом вірності Христу, а так само справедним депозитом віри, яку заховує біскуп. Це так само знак його заручено з Костелом, який довірений його пасторській опеці. Прими перстень знак верности
и оздобленный непорочной верою, неспинно оховай обраницу Божию святый костел. Мітра, якою новий біскуп праз момент отримає, з'являється напоміном о великій і виключної годності, якою з'являється повнота святарства. Тепер особливим заданням біскупа з'являється приподобнення до Ісуса Христа у Його служеннях віри. Накладання мітри так само нагадує про обов'язок імкнуться до святості як мети нашого християнського життя. Прими митру. Каб з'ява у тобі світло святості, і каб ти отримав неувядальний п'янок слави, коли прийде найвищий пастир. Раз момент біскуп Андрей отримає пасторал, який з'являється знаком пастирського керування і духовної влади. Так само пасторал з'являється символом того, що заданням біскупа з'являється оборона вірників від зла, служення їм і умацування їх у вірі. Прими пасторал, знак пастирського служення, і дбай про увесь стата, над яким Дух Святий поставив тобі біскупа, каб ти керував костюлом Божим. Сургут.